Стоп, стоп! Ми так не домовлялися. Стас попередив, що до мене прийдуть дві милі дівчини, а тут якісь фурі. У мене за 20 хвилин вистава, і я не хочу псувати собі настрій. До побачення! Так вже краще. То що ви хотіли? У мене є сайт в інтернеті з моїм портфоліо. Мене анонімно найняли для проведення стандартної церемонії. Але там був нюанс. З молодим треба було підписати документи. Це наче така постановка для традиційних весільних відео і фото. Я не знаю. Конверт з грошима і адресу, куди я мала приїхати, знайшла в поштовій скринці. Все, дівчата, давайте на вихід. Мені ще на виставу треба налаштуватися.